Привіт! Привіт! Це Роман. Це Наталя. Ми дизайнери. Так, ми дизайнери, до речі, і ми ведемо вас уроки, якщо ви це не знали, то ми так попереджаємо. Це наше перше онлайн-заняття з вами. Так, і ми сьогодні будемо вчитися малювати мультфільм героя. Вгадайте, якого? Дам підказку. Він вміє літати. Це Бетмен! Це, до речі, класний мультфільм Бетмена, який заньовано з Лего. Хто любить Лего, підніміть руку. Я! Мішок цілий маю. Тому а я не маю. Це буде дуже круте завдання для вас. Ми будемо пробувати малювати Бетмена. Тому не будемо тратити часу і розпочнемо негайно. Ту-ту-ту. І так, сьогодні ми будемо малювати Бетмена. І для цього нам потрібний маркер. Так, нам потрібен маркер. Або інші речі, які можна малювати. Попопер. Це не принципово. І папір. От, у нас є папір гарний. І ми будемо вчитись з вами малювати Бетмена. В Бетмена є тулуп. Тулуп, оскільки це Бетмен Лего, він не є звичайним. В нього мають бути проміжки, де будуть кріпитись руки, буде кріпитися голова того Бетмена. І все решта. Де будуть кріпитись ножки? Руки Бетмена йдуть ось так в нас. Вони мають такі заокруглення, то якби наші долоньки, але в нього вони не зовсім та як долоньки. Голова буде прямою. Тут буде його та маска. Так від неї. І на очі. Тут його ніс. Він має ніс. Має чи не здих. Тут буде його пояс. Який ми собі розмовляємо. І ноги. І черевички. Оскільки Бетмен це супергерой, ми йому намалюємо ззаді такий плащ. Він отут буде в нього кріпитись. У нас буде тут кріплення. Тут буде його символ. Летюча миш. Кажанчик. Бетмен. І такого Бетмена ми беремо і розмальовуємо. Дуже круто, але перед тим вам його треба намалювати. Любі друзі, беремо фломастери, маркери, олівчики, все, що є вдома, простий папір. Дивимось, як малюється Бетмен і малюємо його. І ми будемо чекати від вас повідомлення з вашими Бетменами. Можете придумати трошки щось своє додати до нього. Так що, до наступної зустрічі, чекаємо ваших робіт. Па-па! І будемо раді вас бачити. Па-па! Всім привіт! І з вами школа мистецтв і такий сьогодні незвичний дизайн. Зі мною сьогодні є помічниця Єва. І вона мені буде сьогодні допомагати. У нас зараз з вами такий незвичний час. Уроків ми ще так не проводили. І сьогодні зробимо таку спробу. І я думаю, що всім нам буде дуже корисний такий досвід. Я знаю, що ви всі зараз сидите вдома і дивитесь багато мультиків. У вас є якісь мультики улюблені, є мультики, які ви вже дивились дуже багато разів. І наш сьогоднішній урок буде на тему мультиків. Але ми сьогодні з вами малюємо Хільду. Будемо малювати Хільду. Якщо ви такого мультика ще не бачили, то вам буде дуже цікаво його подивитися. Він дуже класний, дуже цікавий. І там є головна героїня така, покажи Єва, яка називається Хільда. В Хільди є улюблений котик біленький. І Хільда живе в такому дивному-дивному місці, де живуть дуже дивні істоти. Але про це ми поговоримо пізніше.
А зараз спробуємо намалювати Хільду і подивимося, що в нас вийде. Отже, починаємо. Для роботи нам потрібен папір і маркер. Ви можете малювати спочатку олівчиком і взяти собі гумочку, щоб можна було щось стерти. Я буду малювати маркером, щоб вам було краще видно. Ось ми дивимось на нашу Хільду. Нашої Хільди є дуже кругле лице і дуже великі круглі очі. Мабуть, ми навіть почнемо з цього малювати. Коли я змальовую якогось персонажика, не вигадую, а змальовую, я собі дивлюся, з чого би я почала, з чого би мені було легше почати. Я думаю, що Хільду я почну малювати з голови, але навіть не тільки з голови, а з вуха. Чомусь мені так більше подобається. Цікаво, як вам буде легше. А я з бороди буду починати. Єва почне малювати з бороди. І починати я буду олівцем. Значить, малюємо, починаємо малювати Хільду. В Хільди є кругла голова і таке кругле вухо. Хільди є дуже великі, круглі очі. Є такий милий носик і усмішка. В Хільди є друге вушко. Є таке пасмо волосечка, яке спадає їй. І такий чорний беретик. Мамо, як тобі моє? Зараз подивимося, що вийшло в Єви. О, в Єви виходить теж дуже цікаво. Так, беретик. Зробимо їй зразу чорний беретик. І в Хільди є такі брови, які аж на волосся залізли. Це літо ось от брови тут. Я ще мультика повністю не дивилась і не знаю, чому Хільда завжди ходить в шалику. Може, в неї такий стиль, а може в неї болить горло. Такий от шаличок завжди є в Хільди, і ще в неї є ручки. Ніяк не можу око намалювати. І друга ручка. Коли художники малюють персонажиків, вони дуже довго пробують, тренуються і шукають, які будуть найкращі для того персонажика ручки, які будуть найкращі ніжки, щоб персонажик був такий за характером, як нам потрібно. От, а в Хільді є таке попелясто-синє волосся, довге. Так, ми додали волосся, і вона стала схожа на дівчинку нарешті.
Ось. І яка особливість Хільди? Що в неї є такі довгі, тоненькі ніжки. І ще я одну особливість замітила. Яку? Що в неї 4 пальці. Що в неї 4 пальці? Це треба поспостерігати в мультику. Може вона... Але на картинці 4. Може вона заховала 2 пальці? Чому в неї дійсно 4 пальці? Якщо два заховати, то буде... Якщо в неї ще є 2 пальці заховані, то в неї тоді 6 пальців. То 6 пальців. Може один захований? Тоді 5. Тоді 5. Малюємо такі тоненькі, тоненькі ніжки. Так. Малювала довго волосся. Ти потім намалюєш? Так. Давай. Я зараз оцю. Я спробую намалювати її чоботи. Уже я намалювала волосся. Так. Такі в неї великі. Чоботи. І ось у нас вийшла така Хільда. І в Єви вийшла Хільда. Чим наші Хільди відрізняються? Моєї Хільди кругле лице. Євиної Хільди трошки овальніше. Так? Тепер ми можемо її розмалювати. І нас чекає далі ще одне цікаве заняття. Так, дивимося, як Єва малює чобітки. Супер! Наші 2 Хільди тепер подружки. Більша Хільда і менша Хільда. Мама і дитинка. Мама і дитинка. І старша сестра. Ні, молодша сестра. Ще в нас буде одна така жива Хільда. Зустрічається дуже багато дивних істот. Я думаю, ви всі сьогодні подивитесь цей мультик і пороздивляєтесь, які дивні істоти живуть в цьому мультику. Ось тут ми бачимо такого дивного звіра, круглого, велетенського. Схоже, він дуже м'якенький і вміє літати. Ось його пробує намалювати Єва. Єва, можеш показати? Так? І наше завдання буде таке. Ми маємо вигадати свою дивну, придивну істоту, яка живе в місті з нашою Хільдою, яку ми намалювали. Цю істоту ми можемо намалювати, вирізати, приклеїти, посипати блискітками, кольоровими стружками посипати. Зробити пухнастою. Зробити пухнастою з ватки. Потім це все сфотографувати і додати нам в коментарі. Мені дуже було цікаво, що у вас вийшло. Чекаємо вас. І до зв'язку!